Радий за результат і саме головне радий за якість гри. 4-0, звичайно, почали дуже агресивно, я налаштовував своїх футболістів, звичайно. І гол придав нас такої впевненості. Я рахую, що ми сьогодні заслужили цю перемогу. Саме головне, що є хороші відносини, футболісти розуміють, що робити на футбольному полі. Тому я задоволений. Задоволений і результатом, і грою. Ну, в першу чергу, хочу звинитися перед болельщиками. Сьогодні перша гра з болельщиками, ми так безобразно зіграли, але сьогодні виграла команда, мабуть, та, яка більше хотіла. Наскільки перший гол зламав плани на гру такий швидкий? Що потім змінило? Да нічого не змінилось. Ну, гол хороший, але неприємно пропускати на второй минуті. Плани ніякі, ми від своїх планів не відходили. Як вийшло, так вийшло.